триває період високого рівня захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Про симптоми недугів, методи лікування та про те, як уберегтись від хвороби, розповів лікар-інфекціоніст Віктор Петров. Гострі респіраторні інфекції. Гострі респіраторні інфекції – це є група збірна бактеріальних та вірусних інфекцій верхніх дихальних шляхів, які можуть бути викликані грипом А та Б, можуть бути викликані тим же ковідом, можуть бути викликані парагрипом, риносинтетичною інфекцією, аденовірусами та ентеровірусами. Коли ми говоримо про ураження, то найчастіше мова йде про верхні дихальні шляхи легені, і вони можуть викликати в тому числі запалення легень. При зверненні до сімейного лікаря з симптомами гострої респіраторної інфекції лікар зобов'язаний перевірити пацієнта на такі захворювання – грип А, грип Б, COVID-19 та інші вірусні інфекції. Віктор Петров каже, при яких симптомах необхідно одразу звернутися до лікаря. Висока гарячка понад 39-40, лумота в тілі, важкість, біль очних яблук при рухах, при закритих очах, а також при лумоті та міалгіях, коли ви не можете справитися з цим станом самостійно. Різниця між грипом та COVID-19 наступна. Якщо при омікроні ми маємо температуру 37,5 до 38, дуже рідко 38,5, то при грипі А це 40 і вище. Якщо ми говоримо про міалгію, при омікроні вона не характерна або характерна тільки в литкових м'язах та в попереку, то при грипі це є тотальна міалгія, болять м'язи шиї, плечей, грудної клітини, черева, стегон, сідниць, литок, абсолютно всі великі групи м'язів, вони в такому стані міалгії, в болючості. Коли ми говоримо про інтоксикацію, то для омікрону вона не характерна, однак омікрон може мати діарею та блювання, тобто є ознаки такого харчового отруєння, а при грипі цих ознак немає. Тобто, швидше за все, якихось диспептичних явищ, які говорять про ураження шлунку чи кишківника, спостерігатися не буде. Ось такі от три фактори різниці, які ми можемо зараз відмічати. Якщо говоримо також про омікрон, то інкубаційний період скоротився до 4-7 днів, на відміну від дельти, там 14 днів інкубаційний період. А от що стосується грипу, це зазвичай 6-8 годин. І зазвичай людина навіть знає, де вона інфікувалася і від кого. Тому що це захворювання, воно має дуже короткий термін інкубації. Кожна з цих захворювань має свою специфічну терапію. Віктор Петров розповідає про лікування інфекційних недугів. Якщо ми говоримо про грип, то це є препарати оселтамівіру та зинамівіру, це є діючі речовини. Вони дуже добре діють і за 1-2 дні можуть повернути вас до життя. А якщо ми говоримо про ковід, то ми пам'ятаємо, що у нас з'явилися дуже хороші молекули. Це монопіравір, фавіпіравір. Це є діючі речовини тих препаратів, які дуже добре справляються з ковідною інфекцією. Щоб уберегтись від інфекції, необхідно дотримуватись відповідних правил та рекомендацій, а також вдаватись до профілактичних заходів. Запобігти зараженню можна шляхом уникнення контакту з інфікованою людиною. Тобто, якщо ви хворієте, будь ласка, залишайтеся вдома, не заражайте свій офіс, своє підприємство або свій організований дитячий колектив. Не треба вам йти на роботу. Позвоніть і скажіть, що ви захворіли. Пам'ятайте, що маска, респіратор може бути бар'єром на шляху поширення. А також, якщо ви вакциновані від сезонного грипу або від ковіду, ви 100% будете хворіти у легкій формі і за 2-3 дня ви відновитеся. Тобто найкращою схемою профілактики є вакцинація на першому місці, на другому це є бар'єр, тобто це маска, миття рук, дезінфекція повітря, ультрафіолетова лампа, рециркулятори в приміщеннях, вологе прибирання. І на третьому місці це вже є просто дотримання санітарного режиму, дистанція, а також залишатися вдома, якщо ви інфіковані. При симптомах гострої респіраторної інфекції необхідно звернутись за медичною допомогою.